За даними британської розвідки, успішне збиття україною російського літака дальної радіолокаційної розвідки А-50, має велике значення. Оскільки це призведе до обмеження зон дії авіації Російської Федерації. У зведенні зазначено, що Росія має вісьмох літаків А-50, які, ймовірно, можуть покрити безпосередні оперативні наслідки. Однак збільшення навантаження на інші літаки, що залишилися, у поєднанні з втратою екіпажу ймовірно обмежить довгострокову стійкість авіації РФ.